попередніх програмах ми вже розповідали про долю Олександра Реченча. Пам'ятаєш, Оксано? Так, звичайно. І коли він був у нас в студії, ми говорили про те, що це вихованець Ніжинського інтернату для дітей-інвалідів. Він відновив дієздатність за допомогою волонтерів і юристів. І він нам казав, що найбільше за все він боїться стати безхатченком. І він мало не став. Проте йому волонтери допомогли. І зараз Сашко знаходиться у Чернівцях. Його взяли у родину. І він нам прислав відео, де розказав про те, як він там проживає. У нас сьогодні у студії Олег Русін, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю. От разом з вами ми зараз і подивимося, де зараз Олександр, що з ним сталося. Ну і будемо спостерігати надалі, мабуть, за долею Олександра. Ну, а ми хочемо від вас отримати після перегляду цього сюжету все ж таки коментар. З мамою моє отношення не складається. Я писав, щоб мені приїхати в гості. Ну, вона говорить, що їй плохо, то чи, ну, разні причини. Ну, це не судьба. Головне, що в мене є нова сім'я. А то і папа може мені дати всю свою особисту любов. І мама теж. На сьогоднішній день я питаюся заново навчитися гарно читати, писати і піти до школи. Ну, там, може, 6-7 десь так. Власне. Я дуже радий. Ніжинський дитячий будинок-інтернат, він працює в системі соціального захисту населення Чернігівської області. Створений він, розпочав свою роботу ще з 1953 року. В 1981 році інтернат перейшов в той корпус, в якому на сьогоднішній день знаходиться. Будувався ізначально, на чому я підкреслюю, що інтернат будувався як для діточок, які мають другий профіль захворювання. Чому у нас і виникло декілька проблем, такі, які, знаєте, на сьогоднішній день для тієї категорії діток, які там знаходяться, і взагалі підопічних, бо не тільки дітки, а дітки у нас до 18 років рахуються, з 18 років до 35 – це молодіжне відділення, і взагалом це підопічні наші. Так от, в чому виникають деякі проблеми, що спочатку інтернат будувався як для підопічних другого профілю. На сьогоднішній день у нас в інтернаті знаходяться підопічні третього і четвертого профіля. Це найважчі профілі, які взагалі визначені в медицині. І взагалі у нас підопічні знаходяться згідно медичних висновків, виключно тільки по висновкам медичних МСЕКів, де є особова справа, де прописано, що такий-то громадянин потребує поміщення до такого-то інтернату і потребує постійного медичного спеціалізованого догляду. Лише такі підопічні можуть знаходитись в Ніжинському дитячому будинку-інтернаті. Пане Олеже, ми з вами ж їздили нещодавно і були в Ніжинському дитячому будинку-інтернаті. На власні очі бачили, що там відбувається, взагалі, як живуть ці дітки. Ну і на початку дійсно ми сюжет побачимо, переглянемо, щоб зрозуміти, що це за заклад. Ніжинський дитячий будинок-інтернат – це установа для постійного проживання дітей віком від 4 до 18 років та молодіжного відділення для молоді віком від 18 до 35. Мешканці інтернату мають вади фізичного або розумового розвитку, психологічні розлади, які потребують стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування, освітніх та реабілітаційних послуг – це інваліди з дитинства. Тож головним завданням будинку-інтернату є забезпечення належних умов для проживання, навчання, виховання, медичної та соціальної реабілітації. На сьогодні в інтернаті проживає 101 вихованець, з них 29 дітей, у тому числі 4 дитини-сироти та 8 дітей, позбавлених батьківського піклування. Решта, 72 особи, це молоді люди, які мешкають в будинку-інтернаті. У закладі є свій комп'ютерний клас, спортивний та тренажерні зали, кабінет логопеда та сенсорна кімната, міні-кінотеатр, трудова майстерня, кімната реабілітації кухня, швейна майстерня, звісно, що діє тут і медпункт. 21 рік працює в будинку-інтернаті його керівник Олена Гармаш.
Вона – кандидат педагогічних наук, гештальт-терапевт, дефектолог, практичний психолог, має освіту біохіміка. Однак найважливішою рисою Олени Васильівни є не її фаховість, а людяність, доброта та любов до своїх вихованців. Ось саме тому, даючи інтерв'ю, пані Олена не змогла стримати сліз. А все чому? Душа болить за своїх вихованців. Я несу відповідальність, 48 дітей, я є офіційний опікун, і в суду, коли суддя приймає рішення, вони завжди в мене запитують, а чи по силам мені, а чи можу я взяти на себе. І зрозуміло, що я вважаю, що це моя доля, і допомогти цим дітям. І в першу чергу перед собою і своєю совістю зробити все можливе для того, щоб їм було комфортно, створити умови, ділитися своєю любов'ю і тим, що я маю в своїй душі, в першу чергу. Але найголовніше – це створити умови і дати їм не тільки рибу щодня, а й вудочку, якою б вони могли чимось займатися, що вміти, і розкрити талант в кожній дитині, тому що незалежно, що вони мають психофізичні вади, але всі вони, ви переконалися, сьогодні талановиті. І допомогти їм відчути, що кожна дитина щось вміє, щось може і може чимось пишатися, в першу чергу собою, і дати цій кожній дитині таку впевненість в собі. Це ми стараємося зробити, те, що в наших силах, і разом з добрими людьми, які нам допомагають створити це все. Пане Олеже, не секрет, що ми з вами запрошували тут з Оксаною також інших гостей до нашої програми, аби програма була об'єктивною, аби нас не звинувачували в тому, що ми тільки з одного боку дивимося на проблему. Запрошували ми з Оксаною волонтерів, запрошували ми і представника наглядової ради при управлінні соціального захисту населення облдержадміністрації. На превеликий жаль, окрім вас, ніхто не прийшов. Тому будемо з вами розбиратися з цією ситуацією. От, зокрема, про Ніжинський інтернат говоримо. Існує там, працює там медичний персонал. Ходить багато чуток завжди про те, що от ті медики, ті психіатри, вони знущаються над бідними людьми, які не можуть собі лади дати. І взагалі відправити людину до інтернату, дитину, то все. Вважає, що пропала дитина. Якщо подивитись взагалі на статистичні дані, там, скажімо, взагалі на історію таких підопічних, на хвороби, на всі, то потрапляють то переважно дітки до нас ще з будинку малютку, в який вони потрапляють з пологових будинків, де практично матері при народженні відмовляються. Відмовляються за рекомендацією лікарів. Там немає тих дітей, які б... Ні, історія потрапляння, скажімо, до Ніжинського дитячого будинку-інтернату кожної особистості – це є окрема історія, по-перше. В тому числі, і от про кого ми сьогодні згадували, той же Сашко Речич, да, він потрапив до нас з будинку малютки в віці 4 роки. Да. В будинок малютку він потрапив з пологового будинку, де за рекомендацією лікарів мати просто залишила його в будинку малютки. А потім, потрапляючи до нас, з цими дітками треба займатися, треба, як кажуть, їм наділяти певну увагу, треба забезпечувати відповідні нормативи, які треба там і по харчуванню, і по медичному догляду, і по розвитку, і по реабілітаційним програмам виконання. Так от, якщо подивитись, скажімо, домашні умови і дітки в інтернаті, то, знаєте, не хочеться, щоб це виглядало якимось жахом, але в домашніх умовах дітки стільки не проживають, скільки проживають в системі соціального захисту населення. І це є вже медичні, як кажуть, показники, розумієте? Вихованці Ніжинського будинку-інтернату мають фізичні або ж розумові розлади, і без медичного персоналу в закладі працювати просто не можна. Тут діє медпункт. Працює лікар-терапевт та лікар-психіатр. Якщо я буду робити сюжет про інтернати, і в цьому сюжеті буде все позитивно, мої колеги-журналісти або ж волонтери будуть звинуватувати мене в тому, що я не об'єктивна. Ні, неправда. Тому запитую вас, проблеми у вас є в інтернаті? В інтернаті ні.
Чесно, я інколи в нас була проблема із тим, як покласти госпіталізувати наших підопічних. Не завжди хоче, хоч я й працюю в міській лікарні, не завжди спеціалісти міської лікарні хочуть госпіталізувати наших дітей. Я не знаю, можливо, бояться. От. Ну, оце в нас проблема була. Ну, зараз став головний лікар інший, молодий спеціаліст, і начебто такої проблеми немає. Зараз без питань, якщо потрібна допомога стаціонарна, діток наших кладуть. Будинки-інтернати дитячі, вони мають своє призначення. По-перше, якщо взяти хворих дітей з тяжкою розумовою відсталістю, то ці діти більше потребують реабілітації, ну, а також і лікування, тому що розумова відсталість, як то кажуть, вона не одна, а приходять ускладнення. Ускладнення мають різні судомні напади, психомоторні збудження. Таких методів, як раніше було, я працюю дуже давно вже, біля 30 років, працював в дитячому відділенні. За радянські часи були методи, коли наказували дітей, це приміняли такі препарати, як сера. От, це дуже болісно переносили ці діти. От, то було. На даний період таких засобів немає. В домашніх умовах батьки сам на сам з цією проблемою не в змозі забезпечити нормальний рівень, як кажуть, обслуговування тих медичних послуг, тих реабілітаційних заходів, які необхідно. Навіть теж харчування, дітки у нас і підопічні наші забезпечуються п'ятиразовим збалансованим харчуванням, плюс ще і догодовують, інколи бувають ті, які от лежачі хворі особливо. Треба ще додаткове харчування, вітамінне і багатокалорійне для того, щоб забезпечити рівень життя в цьому тільці, розумієте? Тому в домашніх умовах це дуже складно виконати. Особливо, якщо торкається, скажімо, сільської місцевості, розумієте? Де люди, ну, добре, якщо там є ФАП і фельдшер, да? А про яких там може бути фахівців, медиків, про яких мова йде там реабілітологів, про які взагалі програми реабілітації. А є у вас статистика, пане Олеже, скільки дітей із села, скільки з міста в інтернатах знаходиться в області? Чесно кажучи, ми такої не ведемо. На сьогоднішній день у нас є 101 підопічний. Підхід у нас що з села, що з міста, як кажуть, що з дитинки малютки. І з ранку до вечора, і з вечора до ранку займаються, опікують, навчають своїх вихованців, вихователів та вчителі Ніжинського дитячого будинку-інтернату. Специфіка цього закладу така, що дитина не завжди може розповісти про свої потреби і бажання. Вихователі та вчителі зобов'язані завжди зрозуміти своїх підопічних. Наші підопічні – це дітки особливі, дітки з особливими потребами. Вони мають проблеми в розвитку, психічному, фізичному розвитку. Ось групка наша до 18 років. З цими підопічними ми працюємо за планами індивідуального розвитку. Тобто ми їх складаємо індивідуально на півріччя і згідно з ними працюємо як педагоги. Виконуємо корекційну роботу, виховну роботу, розвиваємо навички самообслуговування, працюємо над соціалізацією діток. Ось, я хочу сказати, що всі вони різні, і в кожного свій рівень інтелекту. Тому наші плани індивідуальні. Я можу вам показати зошити. Одні дітки в нас мають більш розвинуті здібності, інші трошки доганяють їх. Але все рівно ми працюємо з кожною дитиною відповідно до його здібностей, можливостей і бажань.
нашому будинку-інтернаті проживає більше 20 дітей, які мають найважчі діагнози і найважчу патологію. Це глибока розумова відсталість. І зараз ми знаходимося в групі, де проходить заняття з цими дітьми. І ми стараємося організувати тут роботу так, щоб кожна дитина був індивідуальний підхід. Тому що зараз в цій групі знаходяться діти до 18 років, і їх всього 6 дітей. І ми винайшли можливість, щоб з ними займалися і два вихователя з цими дітьми, і проводили ту корекційно-педагогічну роботу індивідуальну, яка потрібна для цих дітей, і по максимуму їх реабілітувати і соціально адаптувати. В нашій групі знаходяться діти з дуже складними вадами, дуже складними діагнозами. У нас є дівчатка, вони близнята, їм 13 років, і вони знаходяться у нас в інтернаті. У них є батьки. Умови цій сім'ї складні, і тому дівчата весь час проживають у нас в інтернаті. Довгаль Алла, дівчинка у нас, 2004 року народження, із складним діагнозом, і вона була приречена до візочка. Вона спочатку лежала, але ж завдяки кропіткій роботі ми її висадили у візочок для того, щоб окріпли її м'язи, для того, щоб розробити її дрібну моторику. І зараз, завдяки нашій команді, вона ходить за допомогою ходунців. Це дуже такий великий прогрес в її житті. На майбутнє ми думаємо, що вона буде ходити сама. В продовження нашої розмови дуже багато діточок, яких батьки привозять сюди в інтернат, розуміючи, що вони не в змозі забезпечити той рівень в домашніх умовах. Мами бувають різними. Не варто усіх одразу, як кажуть, під один гребінець. Два рази на місяць Марина Дика приїжджає до свого сина. Привозить з гостинці, спілкується з ним. На канікули забирає додому. Він каже, у нас дитина домашня, не кинута. Ну, так склалася ситуація, що до 7 років був він вдома, були ми постійно, що в нас робота все. Сім'я в нас нормальна, все не то, що якби... Ну, почали ми звертатися, прийшло час до обучення, щоб навчання якесь було. Так як по нашій хворобі він не зовсім можна обучати у домашніх умовах. Ми і в Чернігов звертались, по різних ми закладах вибирали. Ми саме якби їздили, вибирали заклади, все. Нам тут сподобалось. Бо і рядишком, що ми можемо часто, ми в будь-який момент можемо сюди приїхати, провідати. І сподобалось колектив тут гарний, ці вихователі в нас, група хороша. Ну, два рази в місяць ми буваємо. Через два тижні я приїжджаю, я або сім'єю. Там, на канікули ми забираємо, час канікул ми додому. Він у нас дуже емоційний, подвижний, а в результаті занять він і по учобі видно, що займається. Не то, що не так, що дитина просто тут перебуває. Іменно, що є розвиток, є. Він у нас якби домашня дитина. Йому якби і важко йому тут, тому що він домашній. От, по своєму характеру він домашній дуже. Додому він привичний, він знає, що це треба, йому треба періоди. Він це все розуміє, розумієте? Тобто він не брошена дитина, як ото здають в інтернати. Не забулися. Ну, заклади такі, як банани, потрібні для людей. І банани. Дуже великі, так як ми. І педагоги, так само для таких дітей. І банани, тіка. Заклади.
Да, батьки приїжджають, да, забирають діточок додому, да, з ними спілкуються, проводять канікули, але потім приїжджають і кажуть, шановні, розкажіть, як у вас відбувається. От у мене дитина після 2 тижнів канікул скинула там десь кілограмів, похудала, і я начебто й намагалась там і щось, і в мене не виходить. От як у вас відбувається? Я ще раз кажу, що така категорія підопічних – це є надто складний процес. По-перше, треба приділити дуже багато душі. Да? Той обслуговуючий персонал, який працює на сьогоднішній день, він вже пройшов таку відбірку, знаєте, людських якостей, що ну, дуже складно так просто взяти людину з вулиці, завести. Інколи я вам скажу, що от приїжджають люди, подивились, походили, подивились наших підопічних, а потім з ними спілкуюся, ну як? Кажете, ти знаєш, я 3 ночі спати не можу. Мені от очі, я сам, чесно кажучи, перший раз, коли ще, раніше, ще, коли перший раз зіткнувся з цією проблемою, з цією категорією підопічних, ну це дуже важко психологічно перше перенести. Ми запитували у мешканців Ніжинського будинку-інтернату, як їм живеться, про що вони мріють, чим пишаються. Антона Шудрика ми побачили в комп'ютерному класі. Насправді, тебе є можливість тут грати в ігри? Є. Чи це тільки сьогодні тебе сюди докладають? Да, ні. Коли в понеділок, ми на 2-ру зміну, ми йдемо. Про що ти мрієш? Чого тобі не вистачає? Да, ні. Хотів, щоб просто сестра приїжджала. Ми навчилися варити їсти, в нас є ті майстерня. Більше розбираюсь в комп'ютерах, влікаюсь, в поєтках. Буває, що діджеєм працюю, кормлять хорошо, живемо нормально. Багато нас навчили вихователі, саме більше я навчився не з 1-го класу, а з 3-го класу навчився спочатку. Я мислено тільки читаю, вслух я стісняюсь читати. Спочатку навчився на читати, а потім навчився в комп'ютерах розбиратися з 90-х годів. Про Оксану Горницьку можна робити цілу програму. На її прикладі необхідно вчитися всім нам. Це я про тих, у кого депресія або ж інші проблеми. У неї дуже обмежені фізичні можливості і руки, ніг. Але вона не здається. Вишиває зубами. Я і вихователям своїм кажу, хочу навчитися вишивати. Тоді приїжджали волонтери, я їм попросила, кажу, купіть мені одну вишивку для попробувати. Мені купили першого слоніка. Ну так як я його почала вишивати, у мене його не дуже зразу вийшло. А потім почала, і оце вже год, я вже, мабуть, 40 чи 45 картин точно вишила. Це зараз у мене циганка, а в мене були пластмасові голки. Ну коли я злилась, звісно, їх переламала. Боже мій. Пластмасові? Ага, за мамою перекусила. А питалися шукати родителів своїх. Ну, маму і папу. Ми написали письмо. А бабушка позвонила виховательці і сказала, що я на директора і на вас подам в суд. А я дуже хотіла знайти своїх родителів. Хоча б побачити, я нікуди, я не додому не хочу. Я їх нічого не випрашувати не буду, нічого. Я просто хотіла б їх побачити. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба. І ось тут виникає серйозна проблема. Що буде з цими дітьми, якими так старанно опікувалися, після того, як їм виповниться 35 років? Якщо ми знайдемо їх рідним, тому що ми на сьогоднішній день, вже на протязі останніх років, кожній дитині, кого я опікун, дуже ретельно шукаємо рідних. І по можливості навіть заїжджаємо в гості, якщо машина їде по дорозі. Пишемо листи. І на сьогоднішній день ця робота дуже гарно проводиться. І вже є досягнення. Але досягнення на рівні оформлення опікунства. Але є дуже багато дітей, зрозуміло, яким уже 30 років чи приближуються до 35, які, на жаль, але можуть потрапити у дорослі психоневрологічні заклади. І мене теж, як керівника, як фахівця, це турбує. Турбує, тому що і я, і мій персонал вклали дуже багато сил в цих дітей, в їхнє майбутнє, і сьогоднішній день багато чому навчили. І хотілося, щоб те, чому ми навчили, воно далі їм згодилося, і вони могли розвиватися.
Тут не закінчується на одному діагнозі. Там велика кількість діагнозів іде, і ДЦП, там, і психічні розлади інші. І тут треба комплексно підходити. І крім того, я ще раз підкреслюю, що кожен наш підопічний – це є особистість з особливими якимись проблемами, з особливими якимись побажаннями, з особливими якимись, знаєте, баченнями. Пане Олеже, дивіться, справа в тому, що ми волонтерів запрошували до нашої студії. Як ви вважаєте, чому вони не прийшли? Ну, я думаю, що у кожного є свій час, як кажуть, можливо, часу не вистачило на все ще. Я хочу сказати, що з волонтерами у нас в Ніжинському дитячому будинку-інтернаті особливо, я хочу підкреслити, чому, ну, якось так склалось історично, чи якось так, вони кладають величезні кошти. Волонтери дуже багато, скажімо, і взагалі у нас дуже багато волонтерських організацій, які співпрацюють з дітками. Можливо, знаєте, комусь приємніше прийти і приділити увагу дитині тій обездоленій, яка має з народження дуже багато проблем зі здоров'ям, з вадами своїми, з проблемами бореться, да? Можливо, в силу таких якихось покликів, можливо, ще щось понаправить. А це волонтери, які допомагають Ніжинському інтернату, будинку-інтернату, це чернігівські громадяни, мешканці Чернігівської області, чи це ну, дуже багато українці? Я знаю волонтерських організацій, які допомагають з міста Києва. Тобто це киян? Є і ніжинські, є і волонтери, які допомагають по лінії церков. Навіть я хочу сказати, що наш представитель Ніжинський і Чернігівський Української православної церкви також дуже частий гість там. І він приїжджає і на служіння проводить, до речі, в Ніжинському дитячому будинку. За його ж безпосередньо підтримки сформована і капличка, де дітки можуть відвідати, як кажуть, і приобщитися до Божої молитви і звернутися до Бога. На волонтерів скаржиться гріх. Вони заклад не оминають. Подарували інтернату 5 пральних машин, серед яких одна відомої марки коштує 110 тисяч гривень. Цікаво, що в закладі збереглися пральні монстри, які їм вже за 40 років. Ну, на сьогоднішній день ми пишаємося всіми людьми, волонтерами, які вже більше 15 років не залишають наших дітей і щотижня, щодня допомагають, цікавляться їми, спілкуються з дітьми по телефону, по вай-фаю. Волонтери допомагають дуже багатьма реабілітаційними обладнаннями, які є на сьогоднішній день. І ось на днях ми чекаємо реабілітаційне обладнання. Це 4 тренажери, які коштують більше 400 тисяч гривень. Я розумію, коли Сашко Речич, да, і Коля Семенюта, коли вони, коли їм зняли медичні висновки ці, і коли їх можна було перевезти до геріатричного пансіонату, от вони переїхали. А там зовсім інша категорія підопічних. Да? Там у нас хто? Там бабусі переважно, дідусі, які похилого віку, які у них зовсім інші погляди на життя, у них зовсім інший уклад життя. Да? І от потрапили два молодих хлопці, які були там постійно, там щонеділі свято, там постійно якісь концертні програми, там дискотеки, там ще щось проводиться, там, знаєте, як для дітей. І от вони потрапили зі свята в, скажімо, в заклад, в якому трошки інший уклад і трошки інша категорія. Тому їм, можливо, стало, знаєте, сумно, і вони так якось, ну, в першу чергу, вони так, знаєте, якийсь у них вийшов такий переворот в житті. Тому, пане Олеже, ми розмовляли там з дівчинкою, яка в інтернаті живе. Вона от зубами вишиває, Оксана. Оксана. Вона, да, теж дуже хвилюється. Що ж з нею буде після того, як їй стане виповниться 35 років? Адже діти, молодь може знаходитися в інтернаті в цьому до 35 років. І от про реформування системи. Давайте, ну, поговоримо. Я вам хочу сказати, взагалі, то реформування системи – це питання не сьогоднішнє і не вчорашнє, це питання взагалі на часі поставлене. А що буде з цими дітьми? За ними опікувалися? Якщо торкнутися безпосередньо цих діточок, да, вони молодіжне відділення по всім медичним і наказам Міністерства соціальної політики можуть знаходитися в Ніжинському дитячому будинку-інтернаті до 35 років. Після 35 років надалі може забрати чи родина дану дитину до себе вже, як якщо вона до 35 років не забрала, то вона і не забере, ну, відповідно.
да, ви розумієте, це я скажу, навіть я спілкувався із батьками. От у мене недавно був, ми їздили в Ніжинь з Наталією Андріївною Романовою, знову ж таки до інтерната, подивитись, пройти, бо ну, цей заклад у нас постійно знаходиться під постійним, як кажуть. Оце один із найбільших інтернатних закладів в Україні. По-перше, я хочу сказати, от, я хотів ще на початку сказати, що коли будувався заклад, він був другого профіля. На сьогоднішній день у нас є третій, четвертий профіль. А люди, можливо, не розуміють, що таке перший, що таке другий, третій. Ну, це суто медичні такі, знаєте, це по важкості захворювання. Так от я хочу сказати, що четвертий профіль – це найважчі. Це практично лежачі діти, які мають там дуже багато діагнозів, які пов'язані, які, ну, дуже-дуже важка категорія. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас таких закладів взагалі в межах України можна порахувати на пальцях однієї руки. Ні Київська область, ні друга багато інших областей, які набагато фінансово спроможніші, немає таких закладів, які утримуються підопічні третього і четвертого профілю, ви розумієте, да? Навіть дітки з Київської області у нас в Ніжинському дитячому будинку-інтернаті утримуються. І це пов'язано, я теж скажу, що це навантаження і на педагогічний, і на колектив, і на медичних фахівців, і взагалі на вимоги до установи. От у нас на сьогоднішній день одна із найболючіших проблем в установі є – це незабезпечений ліфт, підйомник для того, щоб діточок, який от важкий профіль, який переважно на інвалідних візках переміщується, піднімати їх з поверха на поверх. Да, от у нас на другому, вони знаходяться там на першому поверсі, проживають, їдальня на першому, все начебто пристосоване. Але коли проводяться концертні програми, їх же також залучають до концертних програм. Їх треба ж якось знести, звести. А автовий зал знаходиться на другому поверсі. От уже проблема. Хочеться сказати, що на сьогоднішній день при нашій сьогоднішній адміністрації обласній і голова Валерій Петрович Куліч, і заступники його досить серйозно відносяться до цього питання. В минулому році, я хочу сказати, що ми по інтернатній системі, по нашій, залучили інвестиції за підтримки обласної адміністрації 18 мільйонів. Такого навіть старожили системи соціального захисту населення, не пам'ятають, не було. І оці всі проблеми, це ж не сьогоднішнє виникнення вони. Вони, знаєте, рік за ріками вони накопичуються. Ну, хочеться сказати, що і по Ніжинському дитячому будинку-інтернату вже в цьому році у нас виділено більше 1 300 000 гривень за рахунок коштів обласного бюджету. Розроблений проєкт на той підйомник, який у нас, знаєте, такий, нас для самих це була болюча тема. І я впевнений, що в цьому році вже кошти практично є, інтернат починає процедуру закупівлі, встановлення цього підйомника. І я думаю, що ми найближчим часом десь з тими ж волонтерами, з тією ж адміністрацією, можливо, за вашої присутності, приїдемо перерізати стрічку на цьому підйомнику і будемо дивитись, як покращуються умови проживання цих підопічних. А от ви казали, що за радянських часів цю проблему ховали. Так, а от зараз все популярніше стає інклюзивна освіта. Діти з цього інтернату можуть навчатися у звичайних школах? За присутності вихователя. На сьогоднішній день дуже важливо, ну, дуже гарне питання. Я хочу сказати, що категорія цих підопічних на сьогоднішній день в силу своїх діагнозів їм нема тих освітніх програм в тому розумінні, якому ми розуміємо. У них є освітні програми, інші спеціально розроблені для цієї категорії підопічних, а підопічні там вже переважно є діагнози і шизофренія, і ідіотія, і інші. Ну, знаєте, я не фахівець медичній галузі, тому не буду лякати наших глядачів діагнозами, але повірте, для цієї категорії підопічних розробляються спеціальні реабілітаційні освітні програми для того, щоб в першу чергу навчити якимось елементарним речам. Приготування їжі, да? Якісь там роботи, мілки, дрібний ремонт одягу, там ще якісь заходи. Є, ну, у нас ми шагнули вже на сьогоднішній день в ногу з часом, да, там є і комп'ютерні класи, де наші підопічні, до речі, досить успішно опановують спілкування з комп'ютерною технікою, і інколи, коли він починає пояснювати, що він там зробив,
то вже починаєш думати, а все, чи ти все знаєш, да, що він там розказує, що він робить з комп'ютерами, то ну, це також впливає. Але для того, щоб дітки ходили в школу, там, скажімо, вивчали там, таблицю множення, алфавіт, ці інші речі, ну, для цього треба, як кажуть, пройти в першу чергу фізичну реабілітацію, зробити дитину пристосованою, підійти до певної, як кажуть, межі, а далі рухатись далі, далі, далі. Я от хочу сказати в тому ж контексті, що, скажімо, ті ж підопічні, які на сьогоднішній день отримали позитивні висновки медичної комісії, яким зробили їх дієздатними, які перейшли, скажімо, вийшли на вільний простір, то знову ж таки я чому і наголошував, в тому числі волонтерам звертався, що, шановні, якщо ми зробили перший крок, то не забудьте зробити другий крок, да? Тому що якщо ми дитину випустили в вільний простір, да? Ну, фактично це дитина, будемо називати речі своїми іменами. Це ми знову про речі хоча, говоримо? Да, хоча йому там 26 років, да? Він прибув у нас в інтернат в віці 4 роки, 22 роки фахівці інтернатної системи працювали над ним для того, щоб він в першу чергу покращити його фізичний стан. Це в першу чергу, бо були там найскладніші діагнози, які я не буду називати, да? Але повірте, що дуже треба було багато зробити кроків для того, щоб він був такий, як він сьогодні є. Але далі треба також, і ми бачимо ці проблеми. Проблеми не тільки там в межах дитячого інтернату. Це ж не проблема департаменту управління. І не проблема інтернату. Не проблема, розумієте, не проблема на сьогоднішній день Ніжинського дитячого будинку, чи департаменту, чи ще якоїсь окремо взятої установи. Це проблема взагалі в країні про те, що потрібно робити реформацію якусь, потрібно створювати, ну от на сьогоднішній день, як я бачу, той же Сашко Речич, да, він отримав реабілітацію, він вийшов, він вже фізично, скажімо, окріп. Але, будь ласка, де його, скажімо, зараз на роботу візьмуть? У нього нема там освіти, у нього нема там навіть початкової шкільної освіти. У нього є ще певні проблеми, там, скажімо, йому треба зробити пристосоване робоче місце. Пане Олеже, от ми спілкувалися з мамами з інтернату. От вони впевнені, от вони дитинку цю провідують, вони не спроможні займатися вдома. А з неї, бо важко працюють. Однак вони не кидають цих дітей. Вони до них приїжджають, знову виїжджають. І вони говорять, що без таких закладів, інтернатних саме, вони, ці родини, не зможуть існувати. Їм буде вкрай важко. Якщо дитина такої категорії хвороб знаходиться в родині, в домашніх умовах, вона стільки не проживає, і це правда, наскільки вона б не важка була, вона такого віку не доживає, яке доживають в інтернатних установах наших дітки. І дійсно батьки розуміють, що це є проблема. Да? Гарно, якщо є, там, скажімо, родина проживає в місті Чернігові. Гарно, що якщо є поруч там такий, скажімо, реабілітаційний центр, як у нас Василь Іванович Пасічника відомий. Гарно, якщо родина має там транспорт для того, щоб доставити ще якісь там, де поїхати до фахівців. Да? Гарно, якщо мама має таку любов в собі до цієї дитини, яка може здолати там будь-які перепони, розумієте? Це гарно, але ж переважно давайте дивитись правді в очі. Є родини, які проживають в селі, да? Мають підсобне господарство, там, огороди, невідомо там дохід, який там, чи є робота, чи нема. І якщо у цієї родини ще і така дитина, да, якою треба займатися, їй займатися треба 24 години на добу, ну, вона просто бігає там, дуже складно. По вулиці, мабуть, і тому батьки розуміють, да, що вони знають, що у них є дитинка, вони знають, що вона там, що їй треба перепровідати там все. Але саме головне, що батьки знають, що дитина доглянута, нагодована, за нею здійснюються певні там процедури, які їй необхідно зробити. І дитинки покращується стан здоров'я. А найгарніший приклад, я думаю, той же Сашко і той же Коля Семенюта, да, які це приклад роботи інтерната, я вважаю. Це не то, що там волонтери допомогли. Шановні, волонтери з'явились сьогодні. А Саша Речич прожив 22 роки в інтернаті, і він потрапив туди лежачий, хворий, а через 22 роки він на сьогоднішній день показує свої досягнення і в спорті, і підтягується, і рухається, і розмовляє, і розказує, і є бажання до життя. Пане саме головне. Олеже, чому він здоровий на сьогоднішній день? Тому що чудове харчування ми перевірили, бо існують чутки стосовно того, що дітей в інтернатах не годують. От ми навмисно ходили, і ми ж ніхто ж не знав, що ми приїдемо з дітей, і запитували у них, власне, ви
Ви задоволені? Ви не голодні? І от що ми почули. І про харчування. Ходять чутки про те, що дітей в інтернати віддавати не можна, адже їх там голодом морять. Керівники закладу нас запевнили, що діти їдять за звичайним меню, тобто до нашого візиту абсолютно не готувалися. І ось коментар мешканців закладу. Ви не голодні? Ні, нас годують шикарно. Шикарно годують. Шикарно. І дуже гарна їда, дають картоплю, котлети, бурячок, компот, що ж за хочем, то дають нам. Усе дають. А що вам подобається більш за все тут їсти? Картошка завжди. Картошка. Борщ. І буря. Борщ, буря. Концева риба, каша, манка. І печення, конфети найбільше. А наскільки у цьому інтернаті умови комфортні для дітей? Наскільки вони вільно можуть пересуватися, якщо, звичайно, можуть? Чи можуть вони там кудись піти? От? Ну, по-перше, я хочу сказати, що інтернат розташований на ділянці землі. Крім будівлі інтернату, є ще придворова територія. Є дуже гарно обладнаний спортивний майданчик на території інтернату. Є власний сад, який теж досить гарне місце таке, і для відпочинку, і, скажімо, пройти, і яблучка зірвати якесь, і поїсти. І крім того, ті ж яблучка збирають ті ж підопічні, які мають в силу своїх діагнозів можливість в той же, в тому ж напрямку трудотерапії. Тієї ж, да? Вони ж збирають ті ж яблучки, а потім кухня їх приходує і вже компотом їм видає, вже, як кажуть, готовий продукт. Да? Так що, крім цього, я хочу сказати, знову ж таки, за підтримки волонтерських організацій, крім того, за підтримки і урядових програм, і за власні можливості, дітки виїжджають і на море, виїжджають і в інші оздоровчі заклади. Волонтери Ніжинщини, які безпосередньо працюють, є волонтер, який там тримає своє кафе, так він взагалі, у нього програма така, він на вихідні дітей дає свою машину, вони виїжджають на природу там на Ніжинщині, біля озер, займаються там рибалкою, займаються шашлики жарять. Це, ну, це ж також навички, знаєте, в першу чергу для самообслуговування, в другу чергу дітки спілкуються з природою. Ну і є дозвілля, знаєте, за стінами інтернату вони дивляться нас трошки, що світ він не обмежується в стінах інтернату, в тих трьох поверхах, які є. А світ набагато ширший. І це от також, як кажуть, позитив. І тут же я хочу підкреслити, що це ж за рахунок тих же волонтерів підтримки їх же, переважно програми ці і оздоровлення, і особливо ці виїзди, спілкування, там, і концертні програми, коли виїжджають в інші міста там, на концерти. І це така співпраця. Знаєте. Волонтери допомагають лише Ніжинському інтернату, чи, можливо, геріатричному пансіонату, Чернігівському, зокрема, допомагають. Чому така увага саме до Ніжинського будинку інтернату? Ну, це ж несправедливо. Що якось історично склалось так, що волонтери більш, знаєте, тим діткам обездоленим, які з першого дня свого життя ну, не мають можливості там на рівні з іншими, як кажуть, повносправними людьми. Можливо, в цьому якось криється більша підтримка. Ну, я хочу сказати, що тут ще дуже багато залежить від особистості керівника. Наскільки керівник, знаєте, може знайти спільну мову з волонтерами, залучити їх, зацікавити, привести, показати, викласти всі обставини, розумієте? І щоб і той же волонтер потім вже після того, як він приїде, як він, скажімо, щось привезе, щоб він бачив прозорість використання цих речей. Я хочу сказати, що у нас за минулий і в цьому році, от якщо взяти там останній час, да, от найкоротший там, у нас за рахунок ініціативності директора, це Гарма Шалена Васильівна наша, більше 1,5 мільйона небюджетних коштів залучено, це прямі, як кажуть, волонтерські допомоги. А от є такі приклади в області залучені інвестиції в інтернатні заклади? В такої співпраці, в такому обсязі нема. Ми з вами домовлялися і тепер прилюдно для всіх, аби нас звинувачували в тому, що ми вирішили розповісти лише про Ніжинський будинок дитячий інтернат. Час від часу, ну, можливо, раз на місяць, ми будемо виїжджати всі заклади області, які потребують уваги, будемо розповідати про тих дітей, пенсіонерів, інвалідів, як вони живуть в цих пансіонатах, як їм держава допомагає.
От тоді ми будемо з вами об'єктивними. А на сьогодні ми вам дуже вдячні за те, що ви брали участь у нашій програмі. Олег Грусін, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Не прощаємося з вами. Скоро зустрінемося. Дякую. До нових зустрічей в наших закладах. Я думаю, що це буде дійсно гарний досвід і в першу чергу для наших телеглядачів. Бо якщо подивитись на кожний заклад окремо, є певні проблеми, але є система, яка живе, яка працює і працює саме на користь наших людей, наших громадян області. І саме головне, щоб люди бачили, як насправді відбувається. Бо знаєте, хтось щось почув, хтось щось десь розказав, хтось ще щось перекрутив, хтось ще додав і видав уже як істину в першій інстанції. Да? Коли людина один раз побачить, то це буде краще, ніж вона 10 разів почує.